Привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо розбиратися, як працює ТРВ, який принцип його дії, які види бувають ТРВ, бо там теж треба знати, яке ТРВ вам купувати. Бо ось я вже відео викладав, ще десь весною, що я тільки зимою, оцією зимою зрозумів, що в мене трохи не таке ТРВ, як мені треба було б купити. О, і я тоді це казав, і сьогодні я хочу, так би мовити, вам пояснити, як воно працює, яке вам треба, так би мовити, основна інформація, щоб ви теж розуміли вже сразу, відразу, яке вам ТРВ потрібне для вашого теплового насоса. По-простому, так би мовити. ТРВ бувають, ось я його намалював, ТРВ, ось випаровувач, це його термобалон. Саме ТРВ, тіло ТРВ, буває під пайку і під гайки. Під пайку я не раджу купувати, бо воно вже йде з якоюсь однією визначеною на заводі потужністю, і ви не зможете там, як під гайки, просто замінити дюзу на більшу або меншу потужність і виправити, так сказати, помилку. Якщо ви таке вже візьмете, вже воно таке й буде. По-друге, якщо ви не вмієте паяти, є дуже великі ризики і вірогідність, що ви його просто при пайці перегрієте саме ТРВ тіло його з дюзою, там, ну, там вже вона всередині. О, механізм той, він потім буде або некоректно працювати, або взагалі не буде, ну, зламаєте його перегрівом. Тому я раджу під гайки брати. Звісно, гайки це не дуже такий надійний тип з'єднання, але якщо його роблять, то воно буде робити. Якщо правильно розвальцювати усе, вміють все зробити так, як потрібно, затягнуть правильно гайки ключиком цим динамометричним, то все, ніяких утечок, ніяких не буде. У мене вже під гайками він працює вже сіки і нічого. Все нормально. Тому я раджу брати під гайки. Друге. ТРВ. Саме типи ТРВ бувають два типи. Це з зовнішнім вирівнюванням і з внутрішнім вирівнюванням. Це пишуть, як продаються там на сайтах, де ви будете купувати, там холодильне оборудовання. ТРВ з зовнішнім вирівнюванням або ТРВ з... Чим вони відрізняються? У ТРВ з зовнішнім, отут, до речі, намальоване ТРВ з зовнішнім вирівнюванням, це три виходи в нього. У нього три виходи. Це відразу, як ви його побачите, там на картинці чи в магазині, зрозумієте, те, що на три виходи, це зовнішнє вирівнювання, те, що на два виходи, це внутрішнє. У мене з внутрішнім, я його показував, у мене тільки оцей вхід для фреону жидкого, це вихід з конденсатора, вхід ТРВ. І оцей вихід, це вже вихід з ТРВ на випаровувач. Оце в мене тільки два оці, цього третього в мене немає. О, тепер розбираємося в принципу дії, як воно працює взагалі той ТРВ, поки що без вирівнювання, сам ТРВ з балоном. Так. Що в нас відбувається? Коли у нас газ, ось йде по випаровувачу, виходить з ТРВ, з якоюсь температурою він доходить до виходу з випаровувача, ось я так от намалював, це закінчується випаровувач, і тут кріпиться відразу за випаровувачем, якомога ближче до кінця випаровувача, до цієї труби, де у вас вода циркулює, кріпиться балончик ТРВ. Чого я намалював R22? Бо ТРВ потрібно брати з заправкою цього термобалона. В цьому термобалоні заправка фреон, газообразний фреон. І він має бути такий самий, який і тут циркулює випаровувачу. Тобто, якщо у вас система тепловий насос на R22, значить і ТРВ ви берете з заправкою на R22. Це зрозуміло. Кріпиться цей балон зверху на трубі, на горизонтальному відрізку труби. Зверху на трубі, на горизонтальну. Чому не знизу, наприклад? Бо знизу в нас йде масло. По дну оцієї труби, в нижній частині, повзе маслова плівка, масляна плівка. Нам не потрібно міряти температуру масла, до того ж масло є непоганий теплоізолятор, і воно нам буде іскажати температуру, реальну температуру, яка є фреону, пару фреону в цій трубі. Тому воно кріпиться зверху, і забезпечуємо якомога кращу теплопередачу до цього термобалона від труби. Там йде в комплекті взагалі-то йде мідний такий хомут широкий, але я б ще тут би промазав між ними якоюсь термопастою. Було б не зайве, зовсім не зайве. І так, у нас піднімається, наприклад, цей фреон
до термобалона, виходить він з випаровувача, підходить сюди і, наприклад, збільшується температура цього газу, фреону, по якимось там причинам. Цей фреон, який заправлений в термобалоні, розширюється, ну, за збільшення температури, він розширяється, збільшується тиск в ньому, цей тиск давить по капілярній трубці на оцю шляпу ТРВ. У кожного ТРВ є така кругла, наче велика шляпа. Це мембрана тут всередині. Ця мембрана зв'язана жорстко з таким штоком всередині ТРВ. Він такий ходить через весь ТРВ. І на цьому штоку закріплена така ігла, начебто клиновидна, яка закриває або приоткриває, або призакриває. Повністю вона не закривається, не відкривається. А так, вона ходить і або більше пропускає, або менше. Тут все воно вже настроєно, налаштовано під цей від фреону. І в нас, якщо, як я вже сказав, збільшується тут тиск, воно даве вниз, оцей клапанець відходить вниз, і у нас більше проходить фреону. І навпаки, тут, до речі, у нас діють, які сили в нас діють? З цієї сторони на мембрану, зверху вниз, діє тиск оцього термобалона, а знизу, в другу сторону, уверх, діє отут пружина ще стоїть, і тиск отут вирівнювання. А це, якщо ми зараз роздивляємося, ТРВ внутрішнього вирівнювання. Тобто тиск вирівнює плюс пружина діє навпаки. Якщо у нас газ меншого температури піднімається, тут теж в тому термобалоні знижується температура заправочного цього газу, тиск зменшується і пружина плюс оцей тиск, що на виході з ТРВ, тут він відразу, якщо зовнішнє вирівнювання, то він міряє тиск, відразу тут є отвір на виході з ТРВ. На виході з ТРВ. О, і оце тиски оці складаються, оце і пружина, і пересилює це, і він закривається. Тобто це закриває, якщо тепліший, він відкривається, якщо холодніший, це зрозуміло. Але є випаровувачі, які мають великий внутрішній опір, гідравлічний опір. О, тобто на виході з ТРВ може бути один тиск, а на виході з випаровувача другий тиск. І це впливає на температуру цього термобалона і, звісно, на коректну роботу всього ТРВ. Тобто вона вже не буде такою коректною. О, і у мене, наприклад, так і вийшло. Мій реальний приклад, такий випадок, розповім про нього. У мене, виходить, внутрішнє вирівнювання, він міряє тиск тут, але тут тиск на виході з випаровувача набагато, в мене менший. Тому ТРВ не бачить реальної картини тиску в випаровувачі. Він цього не бачить. О, і для цього придумали ТРВ з зовнішнім вирівнюванням. Це, якщо я вже сказав, випаровувачі, які мають великий опір. Це, якщо ви пауки ставите. Це, якщо у вас багатий пучок таких тонких трубок. Це, якщо дуже довгий цей випаровувач. У мене, наприклад, дуже довгий і трубка ще й не дуже товста. То в мене опір досить великий. Ну, що це значить? Це просто у мене випаровувач і вся система, тепловий насос працює якби не на повну потужність. Він би міг би краще, більше пропускати фреону, тут би більше випаровувалося фреону. І все таке. Але він працює, ну, не так ефективно, як міг би. Там, може, не набагато, а на трошки, але все ж таки можна було б і краще йому працювати. О, і оцей ТРВ з зовнішнім вирівнюванням, він там трошки дорожчий, але його можна ставити на любий тепловий насос. Оцей трохи дешевший з внутрішнім вирівнюванням, він годиться тільки для теплообмінників або випаровувачів з внутрішнім опіром низьким. Чи цей, да, низьким. Ну, це, наприклад, оці пластинчаті теплообмінники. Вони такі маленькі, ото, і там досить товсті великі хода. І я думаю, що там, що на вході того теплообмінника, що на виході пластинчатого, там буде однаковий тиск. Тому туди можна взяти звичайний з внутрішнім вирівнюванням. А якщо такі вже випарники, як я вже сказав, то великі, довгі пауки, труба в трубі, і ви бачите самі, що опір буде досить великий, то беріть оцей зовнішній вирівнювання. Труба зовнішнього вирівнювання кріпиться відразу за термобалоном,
в верхній частині теж труби, щоб у нас масло, як ми вже знаємо, да, масло у нас тече по дну труби, щоб воно не затікало вниз опять, не йшло в ТРВ, то ми кріпимо, паяємо оцю трубочку вирівнювання зовнішнього зверху. Масло вверх не піде. Отакий треба, щоб був зверху прикріплено, і такий невеличкий вертикальний кусочок труби, щоб масло вверх воно не піде. О, знизу ні, не можна. От, ну отак от я пояснив, да? Надіюсь, що це зрозуміло, я пояснив. Ще раз, хто може не дуже зрозумів, висновок останній. ТРВ з зовнішнім вирівнюванням, за цим третім виходом, ми беремо для випаровувачів, які мають великий внутрішній опір. Оці наші випаровувачі мають великий внутрішній опір. Звісно, тоді виходить тиск отут буде зовсім не такий, як тут, і це в нас впливає на, робить некоректну роботу нашого теплового насоса. О, ТРВ з внутрішнім вирівнюванням ми беремо для теплообмінників, випаровувачів з низьким гідравлічним внутрішнім спротивом, опіром, опором. О, от і все. От такі типи. Є внутрішнє ТРВ вирівнювання, є зовнішнє, є під гайки, є під пайку. Ну, я вже розповів все і про те, і про те, і про те. Я думаю, зрозуміло. Який вам брати, ви вже тепер самі побачите по вашому тепловому насосу, який вам буде краще взяти. Бо оцей, я ж кажу, він універсальний, він годиться і на любий теплообмінник, але він трошки дорожчий, плюс у нього ще одне з'єднання, плюс ще одна пайка. Тому якби брати його на любий тепловий насос, теж не дуже є сенс. Якщо годиться і такий внутрішнє вирівнюється, мінус одне з'єднання, мінус одна пайка, то чому б ні? Якщо у вас великий і ви сумніваєтесь, великий опір вашого випаровувача, то беріть зовнішнє. Ну от і все. Все, я думаю, зрозуміло. Якщо щось може не зрозуміло, щось не сказав, пишіть в коментарях, питайте, а ще краще дивіться відео, там в мене все розжовано є, плейлисти, плейлисту «Тепловий насос», все про тепловий насос. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.